на сайті Шиншилка для нашої дітки придбала ось такі таблетки. Кот Баюн, заспокійливі. Ми їх використовуємо, коли нашу кість тягне до котика. Є такі ще капельки для корекції поведінки тварини. Ми її такі використовували, нам і ті підходять. Ось такі баночці таблетки. По 50 таблеток в баночці. Такі таблетки невеличкі. Для нашої кіці вагою 3,5 кг потрібно 2 штуки.